просто інше місце за музику. А де Тимур? Де наш таран? Таран є? Хто бачив тарана? І туди наш таран. Таран, розкажи, що сьогодні було? Круто, поздравляю, давай кулачок, молодець. Максим, як дела? Ой, я понял, красавчик. Так, давайте зараз зривати будемо, встаєм. Скажіть, Роман Віталійович, як ваші відчуття від нашого проведеного чемпіонату? Чи Хорошо, дякую вам. Дякую за вашу працю. Я крупним кадром візьму. Вот. Так, це Резніков Роман. Він хореограф-постановщик нашого номера. Зараз ви побачите, яке у нас місце. Надіюсь, що працює. What makes me whole? Dancing is what to do. Dancing's what I think of.